Ви можете врятувати людину, надавши їй першу домедичну допомогу. Зараз, у часи війни, постійних ракетних обстрілів, ризик зазнати поранення в рази вище. Наскільки тактична медицина зараз важлива для кожного з нас? Поговоримо про це з Федором Сердюком, співзасновником «Пульс» та «Фаст», експертом із тактичної медицини. Пане Федоре, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий день. Пане Федоре, скажіть, будь ласка, як змінилося суспільство від початку повномасштабного вторгнення? Ну, ви знаєте, ми багато років вже, близько 10 років спостерігаємо розвиток першої допомоги. І я можу сказати, що ми рухалися навіть до того стану, який зараз, доволі довго просуваючи ідею, що кожна людина має володіти певним рівнем навичок для порятунку життя. Вже ж війна це все інтенсифікувала. Я можу сказати, що взагалі суспільство ділиться на декілька таких прошарків. Перша – це така дуже реактивна публіка, яка з 2014 року знає, як накладати турнікет, носить його з собою. 10% приблизно – це люди, яких, ну, яка б не була ситуація, ти ніколи не загониш на відповідне навчання. Це просто якби те, що вони припускають повз себе. І основна боротьба йде за ці 80%, які роблять свої рішення, чи приєднуватися, чи ні, до таких навичок. І поступово ми виграємо ці 80%. Можу сказати, що окремі аудиторії, такі як, наприклад, підприємці, да, вони почали цікавитися цим не тільки для навчання своїх співробітників, охорони, персоналу. Ми бачимо зараз таку цікаву річ, ну, таке рівняння суспільства, коли люди, незважаючи, які мають доходи і вплив, розуміють, що їм, ну, вони мають володіти цими навичками, і бачимо навіть великий бізнес особисто людей, які навчаються. Пане Федоре, от ви нам сказали зараз в відсотках, ті, хто хочуть навчатися, ті, хто навпаки, так би мовити, все знають в житті, і там 80%, які от вагаються, що їм робити. Але якщо подивитися от на всю цю ситуацію збоку, от наскільки зараз цивільне населення, звичайні українці, готові до умов постійного ризику? Ви знаєте, я бачу, коли ми починали в 2014 році, то ми колекціонували відео з Сполучених Штатів Америки, це одна із таких найпідготовленіших країн. Ці відео називалися там «Поліцейський приїжджав повз ДТП і врятував життя», чи там «Людина не розгубилася і використала турнікет», і так далі, і тому подібне. І це була така знахідка, яку, якщо ти це відео знаходив, передавалися флешки один одному з цими матеріалами. Зараз, на жаль, в Україні ми найбільший генератор, продюсер цього контенту, тому що в нас одночасно є жахлива небезпека, невибіркові обстріли Росією цивільних об'єктів, але є доволі багато людей, які підготовлені. Це і те, що ви назвали general public, да? Люди просто, ну, пересічні громадяни, люди з бойовим досвідом, величезна кількість ветеранів, величезна кількість представників сектору безпеки і оборони, випускників ветеранів або чинних службовців поліції, ДСНС. Тому я би сказав, що в нас одна із найсильніших рятувальних спільнот зараз в світі, але чи це достатньо для подолання того виклику, який ми маємо? На жаль, ні. Досить багато випадків, на жаль, досі. Їх реально багато. Я не хочу казати в якихось числах, але це вражаюча кількість, коли людину можна було врятувати, але не врятували, тому що не знали як. Пов'язано це з тим, що географія обстрілів, географія небезпеки – це фактично вся країна. Ми маємо в кожному місці, на кожній вулиці, на кожному підприємстві мати людей, готових врятувати життя. Поки не буде цього, не буде безпечно. От ви сказали таку фразу, що могли врятувати, але не знали як. Які навички та знання важливі для цивільних? Самі елементарні навички і знання в умовах війни, які, що треба знати? Тут відповідь буде така, що і для цивільних, і для військових навичка номер один – це беззаперечний лідер такого рейтингу – це зупинка кровотечі. Військовий час – це номер один. Як ви зупиняєте кровотечі, залежить від того, хто ви, яке обладнання маєте. Для військових, для реагувальників і навіть для цивільних зараз найпоширеніша річ, яка має бути поширена, це
використання кровоспинних турнікетів. Пов'язано це з статистикою. Найбільша кількість ось цих поранень, які можуть призвести, а можуть не призвести до смерті, в залежності від того, що робив той, хто надає допомогу, це критичні, масивні кровотечі, коли людина втрачає великий об'єм крові швидко, стікає кров'ю з кінцівок. Тому турнікети, прямий тиск на рану і накладання тиснучих пов'язок, тампонування ран – це зупинка кровотеч. Глобально називається це навичка номер один. Для цивільних людей також дуже актуальними є навички, які пов'язані не з прильотами чи, я би сказав, якимось фізичними, механічними чинниками впливу, а якраз те, що зараз демонструється на екрані, це навичка надання допомоги при втраті свідомості і зупинці кровообігу. Серцево-легенева реанімація, використання дефібриляторів – це дуже і дуже і дуже важлива історія, тому що ось цю раптову серцеву смерть ніхто не відміняв. Під час війни і вона, і серцево-судинні захворювання, вони продовжують бути небезпечними. Якщо б ви запитали мене ось топ-2 речі, то я би сказав, що це топ-2. Все-таки люди йдуть навчатися для того, щоб тут в екстреній ситуації реагувати. І чи є ті, хто хоче підвищувати свою кваліфікацію, які приходять, наприклад, на курси двічі, тричі або і більше разів? Почну з кінця. Приходити на курси двічі, тричі і більше разів – це нормальна поведінка. В Сполучених Штатах, в яких ми запозичили цю систему, так і відбувається. Я називаю це накопичувальний ефект готовності, коли людина навчається в школі, вона закінчує школу з сертифікатом надання допомоги First Aid, да, в усіх 50 штатах Сполучених Штатів, там з невеличкими відмінностями в програмі. Далі вона йде на літню практику, якщо він працює в спортзалі, чи він працює в басейні, чи на пляжі, чи в якихось public places, да, місцях масового скупчення людей, він проходить там підготовку ще раз. Далі він, якщо служить в армії, то проходить навчання там. І якщо ця людина ще влаштувалась на роботу далі, то 50% приблизно роботодавців американських проводять час від часу навчання з першої допомоги, каже статистика. Вони рахують, що це, до речі, дуже мало. Тому питання таке, що приходити багато разів – це нормально. І в Україні за 10 років роботи ми бачимо вже не тільки людей, які приходять декілька разів, а які стали інструкторами, які поступили в медичні виші, надихнувшись першою допомогою, які, ось як Іван Можнюк, відомий український бойовий медик, спочатку пішли на курси першої допомоги, а зараз є бойовими медиками, вже Іван відвоював 2 роки бойовим медиком, вже він інструктор в Збройних силах, тобто люди, які побудували цілу кар'єру навколо першої допомоги, і це дійсно стало індустрією зараз, яка розвивається. Щодо того, чи йдуть люди, ну, дивіться, точно йдуть, тільки приватна компанія FAST за минулий рік навчила 12 тисяч людей, благодійна ініціатива «Наша Пульс» за 2 роки 26 тисяч людей, навіть за доволі довгими програмами. Але питання в тому, що ми велика нація, ми найбільша за територією країни Європи. Нам потрібно, щоб навчалися не десятки тисяч, а сотні тисяч людей, якщо не мільйони щороку. І тоді буде плюс-мінус гарантія того, що якщо щось станеться, тобі вчасно і ефективно нададуть допомогу. А вам доводилося стикатися з некваліфікованими інструкторами чи курсами? А можливо, такими людьми, які ну, кажуть, подивлюся на якомусь інтернет-ресурсі, як все це робиться, і, в принципі, буду все знати. Кожен суслик в полі агроном. Багато людей в будь-якій індустрії, я думаю, що ви зі свого боку, як журналіст, скажете, що і в вашій індустрії є такі люди, які завели там анонімний телеграм-канал і вкидують дезінформацію. І в нашому полі є люди, які або воюючі, некомпетентні, або мають якісь хибні погляди на те, як має надаватись допомога, не дотримуються міжнародних стандартів. Проте ми з колегами домовилися, і ми принципово не вступаємо з такими людьми в конфлікт, тому що ми віримо, що кількість згодом переросте в якість. Зараз нам потрібні всі можливі інструктори. Нам потрібна максимально проста точка входу цю індустрію для того, щоб за 5-10 років ми отримали якісний продукт. Якщо зараз обмежити цих людей, їх можна вигнати з цього ринку.
можна або суспільним якби цькуванням, або юридичними якимись перепонами, або якоюсь складною сертифікацією. В Україні, яка знаходиться посеред дуже складної війни, має бути дуже масштабна підготовка. І для цього треба спочатку залучити дуже багато людей і потім вже відсіювати, а не відсіювати відразу. Тому що інклюзивний підхід набагато ефективніший за ексклюзив. Скажу, що за 10 років нашої роботи в різних сферах ми самі зробили певні помилки, ми на них вчились. Ми вчились з іноземцями, ми вчилися з українськими бойовими медиками, офіцерами, лікарями. І ну, цей досвід ми поширюємо не тільки на своїх людей, а на весь ринок, наскільки ми можемо. Наведу приклад. Ми зараз впроваджуємо програму для ветеранів бойових дій. Ветерани подаються, можна дивитись в нас інстаграм Pulse of Ukraine, подаватись на програму. Ми навчаємо їх бути інструкторами з першої допомоги. І після цього тільки частину меншу ми праці влаштовуємо в себе. Більша частина йде в інші організації. Хоча це можна було б сказати, що це наші конкуренти, але ми інвестуємо загалом в індустрію. Ми, на жаль, дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую вам. Я нагадаю, це був Федір Сердюк, співзасновник Pulse та FAST, експерт з тактичної медицини.